Житомиряни та жителі області їдуть за кордон у пошуках більших зарплат. Прагнуть заробити не лише представники робітничих професій, а й мізки. Заробітчанам обіцяють зарплату від 15 тисяч гривень. За даними Державної статистики України, у 2019 році на заробітки поїхали понад 3 мільйони українців. Проте експерти вважають, дані офіційної статистики не відображають справжні масштаби трудової міграції за кордон. Агенції кличуть на роботу в Польщу, Словаччину, Литву, Естонію, Данію та Чехію. Фірми та рекрути пропонують безкоштовні вакансії та подальшу легальну роботу. Шукають чоловіків та жінок до 50 років. Робота в Чехії на автодорожній фірмі, фірма везе до праці на польських робочих візах, Шенгену, а також по безвізу. Потрібні люди на сезонну роботу. Збір малини. Приймаємо по біометричних паспортах та польських робочих візах. Житлом забезпечують безкоштовно. Ті, хто міг би обслуговувати виробництва, масово покидають Житомир. Саме молодь наважується на зміну місця роботи, констатують у Житомирському обласному центрі зайнятості. Багато людей, особливо молодих людей, у віці від 18 до 35 років виїжджають за кордон на заробітки. Причому їдуть на заробітки за простими професіями, якраз ті молоді люди, які можуть розвивати, створювати економіку нашої області. Бракує слюсарів, сантехніків, водіїв. Список дефіцитних кадрів можна ще довго продовжувати. 95% житомирських підприємств шукають саме робітників, констатують фахівці з підбору персоналу. Дуже багато молоді виїжджає за кордон в Польщу, тому немає людей, кого брати на роботу. Працьовитого віку виїжджають за кордон, саме тоді ми відчуваємо і дискомфорт в тому, що ми не можемо взяти саме тих кадрів, кого ми б хотіли бачити на підприємстві. Слюсар-ремонтник, слюсар-сантехнік і, звичайно, це вантажники сезонні. Від тих кадрів, коли починається з весни, коли люди вже шукають сезонну, але на більші гроші. Фрезерувальники, токарі, робочі спеціальності. Один з найбільших виробників скляної продукції ПрАТ «Біомедскло» забезпечує робочими місцями понад 200 житомирян. Від початку 2019-го на виробництві відчули кадровий голод. У цехах не вистачає контролерів скляного виробництва, електрогазозварювальників, дробильників, розмелювачів. І на сьогоднішній день дефіцит кадрів достатньо великий, особливо ті, які являються специфічні, спеціальні знання. Дуже стисле в плані трудових ресурсів виробництва. Переважна більшість серед цих людей – це робітничі спеціальності, і саме брак робітничих спеціальностей дуже сильно відчувається. Робітникам на заводах у Польщі пропонують заробітну плату від 15 тисяч гривень на місяць. У Житомирі цю суму роботодавці готові платити, але обіцяють таке згодом. Більшість підприємств, і ми в тому числі, налаштовані на поступове збільшення заробітку наших працівників. Тобто ми запрошуємо молодих спеціалістів, або не зовсім спеціалістів, просто молодих людей, які прагнуть розвиватися і працювати, на досить неконкурентну порівняно з Польщею, наприклад, заробітну плату. Ну, якщо я пропоную оператору склоформувальних машин почати співпрацю з нами з 8 тисяч гривень чистими, я це на руки озвучую, і пропоную, що за 3 місяці ви будете отримувати 10 чистими, а якщо ви будете в нас розвиватися і зростати, ви можете отримувати там четвертий кваліфікаційний розряд і п'ятий кваліфікаційний розряд, і коли це вже буде п'ятий, а це мене декілька років щонайменше, у вас буде зарплата вже 15 тисяч, то переважно молодь хоче вже зараз 15. Їдучи по безвізу чи трудовій візі, житомиряни влаштовуються на заводи, фабрики та в агрохолдинги. На сезонних заробітках подекуди доводиться працювати понаднормово, без лікарняних та інших соціальних гарантій. І так, аби заробити $500 за місяць. У нас черга на працевлаштування з таких кандидатів, які в нас працювали, поїхали, спробували і зрозуміли, що для того, щоб там заробити такі гроші, як у нас, то треба працювати по 12 годин, по 16 годин, можливо, навіть без вихідних. У нас люди заробляють ті самі гроші за 8 годин праці з двома вихідними. Люди не рахують всі переваги працевлаштування тут, а рахують лише живі гроші. І більше того, люди не рахують період перебування, коли вона повертається в Україні і в неї немає роботи. За кордоном є така практика, рахують зарплату за рік. Скільки я заробив за рік, оце мій заробіток. У нас люди рахують за місяць. Це я місяць получаю 15, навіть якщо це всього 3 місяці на рік. Да, ну моя зарплата 15, да? Тобто якщо її поділити на 12, там виходить 5.
Підприємці прагнуть зупинити відтік кадрів, роботодавці міста та області готові молодь вчити особливості виробничих процесів з розрахунку, що за короткий час новачки освоять специфічні галузі виробництва. До прикладу, у селі Баранівка, що на Житомирщині, працюють заводи, де виготовляють органічну молочну та м'ясну продукцію. Така модель господарювання дає споживачам екологічно безпечну продукцію, вільну від ГМО, антибіотиків та отрутохімікатів, розповідають на підприємстві. Від'їжджають за кордон на заробітки і ми просто, власне кажучи, не маємо кого навчати і не маємо з кого вибирати. Тому прийшли до того, що необхідно на сьогоднішній день відбирати тих дітей, тих студентів, яким дійсно цікаво, які хочуть працювати в агросекторі, відбирати їх ще починаючи з першого курсу і навчати їх практично на своїх підприємствах. Працюючи на фермах та у полях в Україні, можна заробити понад 1000 євро. Роботодавці пропонують комфортні умови праці та доплати. Органіка – це розвиток сільських територій, це створення робочих місць, тому що якщо ми беремо агрономію, от що таке сьогодні взяти великий холдинг? В холдингу зайшли, відсіялися за місяць і всі роботи припинені, і техніка стоїть. Там, де є тваринництво, саме середній бізнес, на мою думку, ну так, як і в всьому світі, малий і середній бізнес розвиває державу. Великого бізнесу не стільки багато. А в середньому бізнесі, особливо дає тваринництво, це цілорічно занятість механізаторів, агрономів. Працює зарплата механізаторів, становить в період польових і звичайних таких робіт, там компостування. Саме більше заробітні плати – це посівна і збирання врожаїв. Зарплата там сягає до 30-40 тисяч у місяць. Середня зарплата по підприємству – 9 тисяч. Ну, наприклад, доярка сьогодні отримує до 9 тисяч. Фарм-менеджер отримує 15 тисяч гривень. Люди їдуть сьогодні за кордон, думають, що там манна небесна. Їхні знання там ніхто не оцінить і ніхто не візьме зразу. Тому що є язиковий бар'єр – раз, є ментальність – два. І ніхто не поставить його там фарм-менеджером. Він буде простим працівником. Ті, хто здобувають вищу освіту, мають можливість навчати зі студентських лав та стрімко просуватись кар'єрною драбиною та не виїздити з країни. Державні служби налагоджують співпрацю з університетами Житомира. Зокрема, Державна служба України з безпеки на транспорті запрошує молодь на стажування та у подальшому працевлаштовує. Ми готові докласти всіх зусиль, щоб ваша молодь, ваші студенти прийшли на нашій базі відповідні практичні заняття, відповідне навчання. По-перше, дома. По-друге, це офіційна заробітна плата, офіційне працевлаштування. Тобто захворів, це означає, тобі оплатять лікарняний, а не скажуть, ну вибач, маєш йти на роботу. Понад 16 тисяч вакансій в службі зайнятості. І працевлаштовано понад 11 тисяч безробітних. Причому вступом в дію нової постанови і запровадженням інституту кар'єрного радника майже 61% громадян, які звертаються за допомогою до структурних підрозділів служби зайнятості, працевлаштовуються ще в перші дні звернення. В нас це 8-годинний робочий день, тобто це комфортні умови праці згідно чинного законодавства, там де все за тобою збережене, лікарняні, відпустки, всі гарантії. Ми намагаємося тримати людей хоча б такими мікрокредитами, которыми дает производство. И человек себе потихоньку выплачивает. Ну, порядка 50-60 тысяч в среднем вот мы людям даем для того, чтобы они оставались і працювали на производстві. Ведуться перемовини з власником про запровадження страхування, щоб наші працівники були застраховані, медична страховка, щоб була. У минулому році ми двічі піднімали заробітну плату, і потроху після кризи, яка сталася після 2014 року, і незважаючи на те, що країна в стані війни перебуває, ми поетапно постійно підвищували заробітну плату, намагаючись підійти ближче до тих планок, які встановлюють на сьогоднішній день міграційні тенденції. Нелегальне працевлаштування може видаватись простішим, аніж офіційне. Проте, їдучи на роботу нелегально, люди ризикують стати жертвою шахраїв, торгівців людьми чи потрапити у трудове рабство, застерігають юристи. Якщо людина хоче, незалежно від чого,
працевлаштовуватися за кордоном, звертатися до посередників, котрі здійснюють працевлаштування безпосередньо в країні працевлаштування. Будь-яка, навіть найнадійніша структура, навіть ліцензована державою, вона все одне не буде гарантувати того, що ви однозначно працевлаштуєтеся, що з вами буде укладений трудовий договір, ну і відповідно, що не виникне ситуації, що людина просто з'їздить за кордон за свій рахунок. Трудовий договір може бути не укладений в принципі. Людина може опинитися в ситуації, що вона, наприклад, якщо це студент там, чи учень, протягом цього літа пропрацює фактично на випробувальному терміні, адже він за кордоном в більшості країн Європейського Союзу, якщо і обмежений, то обмежений значно менше, ніж в Україні. Тобто це може бути не місяць, це може бути і 3 місяці, а навіть більше. І людина не отримує того, на що вона сподівалась, працевлаштовуючись за кордоном. По-друге, в багатьох країнах Європейського Союзу при працевлаштуванні встановлюються додаткові вимоги. Наявність медичного страхування. Медичне страхування необхідно буде оформлювати в країні приїзду, в країні працевлаштування. Безвізовий режим сам по собі не надає права на працевлаштування, а відтак необхідно одразу потурбуватися про отримання відповідної робочої візи. Інакше це працевлаштування опиниться просто поза межі закону, ну і потягне за собою наслідки. В кращому випадку це адміністративна відповідальність. Ймовірніше за все, жодної консульської допомоги чи іншої підтримки з боку батьківщини за кордоном не буде. Покладатися на це надарма, і практика це доводить. Втім, експерти вбачають низку переваг у трудовій міграції українців. Дослідження проєкту Міжнародної організації з міграції свідчать, обсяг коштів, який трудові мігранти переказують додому, перевищує усі інвестиції іноземних компаній та допомогу міжнародних донорів разом. Олександра Давидова, Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.